Вітаю усіх, хто нас дивиться. Нововведення у призначенні субсидії – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії пан Вадим Боярський, директор Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Вітаю. Отже, маємо певні нововведення у призначенні субсидій. Давайте в першу чергу розкажемо, які це нововведення, як вони впливають взагалі на отримання субсидій і на які категорії населення. Скажем, це не є ряд якихось великих нововведень, але хочу перше зазначити, що є новина для пенсіонерів, які отримують пенсію, виключно тільки пенсію, як дохід. Тобто, раніше було так, що для тих пенсіонерів, які дохід для всіх брався за 12 попередніх місяців. Якщо людина звертається в 2016 році, то дохід брався чи береться за 2015 рік повністю. Але коли людина звертає, виходить на пенсію, от, наприклад, у 2016 році, але в 2015 році вона ще працювала і мала відповідну заробітну плату, нормальну заробітну плату. Але це було у 2015 році. Зараз вона виходить на пенсію, і її пенсія, скажімо, менша, чим була її заробітна плата. І тих грошей, які вона заробила вже у 2015 році, вона не має. То уряд в своїй постанові врегулював так, що при призначенні субсидій враховується тільки місячний розмір пенсії, який передує перед місяцем звернення. І все. Тобто, це серйозне нововведення. Щодо... Так, це серйозне і справедливе нововведення, так. Бо тому, що заробітна плата тепер була колись... Тепер вже будуть знати пенсіонери, що робити. Нас, до речі, так програмою називається. Так, що робити. Що робити. Бо заробітна плата була в минулому році, а пенсія є зараз. Тобто, і з цієї пенсії людина буде сплачувати... Треба жити, так, і треба входити в опалювальний період. Комунальні послуги. Так, комунальні послуги. Тому це не тільки для тих пенсіонерів, які в 2016 році вийшли на пенсію, чи новопризначена пенсія. Це також можна застосовувати і розрахунок субсидій для тих пенсіонерів, які вже були пенсіонерами, тобто пенсія призначена раніше, але які працювали. Тобто, мали в 2015 році і зарплату, і пенсію. Тобто, а зараз є тільки пенсія. Розрахувалися з роботи, і є тільки пенсія. Також можна звернутися до місцевого управління соціального захисту за перерахунком пенсії. Ми говоримо, ще раз повторюся, ми говоримо за пенсіонерів, які мають свій дохід виключно пенсію. Тобто, ми там не враховуємо, так, наприклад, якісь доходи від земельних паїв, так? Так. Тобто оце все ми не враховуємо, тільки якщо людина має тільки пенсію. Ні, ми говоримо, там паї – це окрема тема, мова йде, що крім дохід тільки виключно пенсії. Добре. Тобто зараз людям, які… Не працюючі пенсіонери, вони можуть скористатися саме цим механізмом. Вони повинні звернутися до відповідних органів, так? Тобто це автоматично може відбутися. Але хочу зауважити ще також, що ті пенсіонери, які мали заробітну плату і пенсію, бо ті, що які мають пенсію, то все одно статистично за 2015 рік розраховується середній розмір пенсії, тобто не потрібно звертатися. Мається на увазі ті, хто мали зарплату і пенсію, а тепер мають тільки пенсію. Або тим пенсіонерам, які стали пенсіонерами у 2016 році. А тим, які вже були пенсіонерами, скажімо, в 2015 році, не треба звертатися. Тому що середній розмір пенсії за 12 місяців вигідніший їм зараз, тому що десь було підвищення пенсії, мінімальної пенсії на цей рік вже. Тому їм вигідніше взяти цей... За минулий рік. За минулий рік, так. Угу. Ну, тут ви якраз сказали якісь певні такі речі, як, скажімо, зекономити на певних речах. Про це ми теж будемо говорити. Гаразд, ще які є нововведення? Ну, не стільки зекономити поки, це мова не про економію субсидій, але скільки використати законодавство, щоб призначена пенсія, призначена субсидія була більша. Щодо ще нововведень, то ми маємо те, що, наприклад, вартість санаторно-курортного лікування, протезування, протезно-ортопедичних виробів тепер не буде включатися до доходу. Це також важливо. А раніше це було? Це було. Це включалося в дохід. Але тобто, коли все людина... те, що оподатковувалося, включалося в дохід. Але сьогодні це не буде включатися до доходу. Крім того, врегульовано механізм, який у співвідношенні у відносинах з заявника і управління соціального захисту. Ми знаємо, що всі субсидії, хто мав субсидії, перепризначаються автоматично. Як декларували, так і воно сталося. Перепризначаються автоматично без звернення громадян.
і перераховуються без звернення громадян, там, наприклад, при збільшенні тарифів, чи при регулюванні тарифів, чи при початку опалювального періоду, чи при початку літнього періоду, автоматично здійснюється перерахунок. Але бувають випадки тоді, коли людина після автоматичного перерахунку бачить нову перераховану субсидію, і вона бачить, що тут мені, я з тим не згідний, тут дохід врахований неправильно. Ну, наприклад, є певні технічні проблеми, є певні, скажімо, декларування підприємств для фіскальної служби, і людина, ну, не було механізму регулювання. Тепер це чітко прописано, що людина звертається до управління соціального захисту, пред'являючи певні аргументи, скажімо, підтверджуючи документи про дохід, чи не згідний з тим доходом, який взяти в фіскальній службі, чи інші варіанти, чи з чимось не згідна, і управління соціального захисту, враховуючи актуальні, скажімо там, правдиві аргументи людини, перераховує субсидії на цей період призначений субсидії, просто врегульовує цю субсидію правильно. Гаразд. Також є нововведення таке, що про припинення субсидії. Людям, яких нічого не міняється і які отримують субсидії, звертатися до управління не потрібно. Але ми про це не раз говорили і говорили у вас в студії про те, що якщо в людини під час отримання субсидії виникли якісь певні зміни там в складі зареєстрованих в житловому приміщенні, чи опалювальна площа помінялася, чи от появилася нова, скажімо, оплата якоїсь послуги, то потрібно в місячний термін повідомити про це управління соціального захисту. Зараз введено в постанові, що якщо у разі збільшення кількості зареєстрованих в житловому приміщенні і управління соціального захисту отримає цю інформацію не від заявника, а отримує з іншого джерела, тобто від обслуговуючої організації чи з інших джерел, то субсидія буде припинена. Ну, це дуже важливо, до речі, тому що глядачі це буде стимулювати людей. Занотували, так, це буде стимулювати людей, ну, скажімо, повідомляти про зміни. Контролювати все, що відбувається. І чесно, відповідно, так, бути чесним партнером держави. Так. І тоді припиняється, але це не означає, що це є штрафна санкція. Чи, ну, скажімо, чи це є... Просто припиняється, допоки людина не подасть ці відомості. Знову прийде людина, подасть... Все одно повинна прийти, навіть якщо дізналися служби, ну, з інших джерел про те, що, наприклад, збільшилася кількість зареєстрованих, людина все одно повинна прийти. У місячний термін прийти. Якщо ж вона не прийшла, і управління дізналося з інших джерел, то управління припиняє. А відновлює коли? А відновлює тоді, коли людина прийде, подасть заяву і декларацію наново, і буде перепризначена субсидія. Треба заново подати декларацію. Заново подати, але якщо ці речі, які ми говоримо, які вплинули на субсидію, на розмір субсидії, вони будуть перераховані. Але може бути так, що збільшення членів сім'ї призведе до зменшення субсидій, а може привести до збільшення субсидій. Тобто, якщо зареєстрована людина з доходом, то це може збільшити норму і збільшити, і враховуючи дохід, може саму субсидію зменшити. Якщо ж народилася дитина і зареєструвалася, то фактично людина втрачає те, що, ну, дитина без доходу, і вона не повідомила, то буде припинення і буде перерахунок субсидії в більшу сторону. Тобто це зроблено для того, щоб, скажімо, втримати, підтримувати в актуальному стані базу даних призначення субсидій. Ну, так, це дуже важливо, що ми якраз попередили. Але цей ваш приклад, і цей ваш приклад про дитину, для того, щоб потім люди не казали, що це такий в лапках подарунок держава зробила при народженні дитини. Тобто, це все нормально. Так. Люди просто повинні вчасно повідомити, навіть якщо припинили надавати субсидії, просто треба піти повідомити, дати заново декларацію і надання субсидій якщо буде відновлено. Якщо ми заакцентувалися про народження дитини, тому це, ну, тут немає багато варіантів. Треба просто виконувати постанову, повідомляти управління соціального захисту про ці зміни. Якщо ми говоримо про випадку про народження дитини, що це дає? Це дає збільшення норми, на яку призначається субсидія. А та кількість коштів, які виплачують, не впливає на це? Ні, так я хочу доказати. Будь ласка. Значить, збільшується норма при наданні субсидій, якщо дозволяє сама, ну, площа житла, це розбивається середньомісячний дохід ще на
ще на одного члена сім'ї, який є без доходу, а точно є без доходу, бо новонароджена дитина. І тому це значно збільшує субсидії. Це важливо, щоб люди не боялися. Не боялися і повідомляли. Чи в меншу, чи в більшу сторону краще повідомити чесно. Буде трошки менше субсидій, але повідомити чесно. Для того, щоб потім не витрачати час. Не витрачати час. Гаразд. А скажіть, будь ласка, яка кількість на сьогодні вже скористалися можливістю отримати субсидії? Давайте порівняємо, щоб ми бачили, як змінюється ситуація. Якщо ви пам'ятаєте 2014 рік, це жовтень 2014 року, це було 40 тисяч одержувачів субсидій. 44-40 тисяч, більше 40 тисяч одержувачів субсидій. На 1 вересня 2015 року ми мали 72 тисячі, більше 72 тисячі одержувачів субсидій. Якщо брати на 1 вересня 2016 року, то ми маємо 178 тисяч одержувачів субсидій. Якщо ми беремо опалювальний період, якщо порівняти минулий опалювальний період і цей опалювальний період, який ще буде, то ми не можемо порівняти, але було понад 200 тисяч одержувачів субсидій. А тут ми прогнозуємо, що все-таки буде ріст десь до 40-50 тисяч. Ми вже бачимо, тому що ми маємо на сьогоднішній день 189 тисяч одержувачів субсидій на сьогоднішній день. І ця цифра зростає. Тобто, появляються люди нові, які приходять за субсидії. Тобто, тут можна опосередковано висновок зробити, що доходи зменшуються. Відповідно, люди потребують. Раз більше з'являються людей, які потребують субсидії, значить... Ні, тут іншому причина. Причина в тому, що, якщо ви пам'ятаєте, минулий опалювальний період був газ по 3,60 і по 7. Тобто, була пільгова норма, по якій газ був 3,60. А сьогодні стала ціна, одна ціна, це 7 гривень, і відповідно люди розраховують, і користуючись нагодою, я закликаю громадян, щоб вони прорахували, входячи в опалювальний період, якщо їхні доходи не є достатніми, щоб оплатити ціну газу, звертатися до управління соціального захисту. Ви розумієте, про що я кажу. Тобто була певна пільгова норма, я розумію. Була по 3,60. Тобто людина по їхніх доходах вважала, що не потрібно звертатися до держави за субсидією. А зараз буде по 7. Тому багато людей рахують, що все-таки потрібно звернутися за субсидією. А скажіть, є якась різниця між районами в кількості тих, хто хоче отримати субсидію? Найбільше це місто Тернопіль, зрозуміло. Тут найбільше людей зсередження. Тобто, фактично, йде по Тернопільській області, йде пропорційно до кількості населення. Найбільше це місто Тернопіль, Тернопільський район, Збаразький район, Кременецький район. Тобто, де більше населення, там і більше кількість звернень. Гаразд, давайте ще поговоримо зараз про різні чинники, які можуть вплинути на те, що треба подавати якісь документи додатково, чи декларацію щодо отримання субсидії, чи навпаки, що вони можуть, припинити надання субсидії. Давайте почнемо з того, що от ви вже частково говорили про лікування, так? Ага. Санаторно-курортне лікування. Візьмемо будь-яку іншу форму лікування, там, не дай Боже, операція, там, вартість якої, там, наприклад, 70 тисяч гривень. Тут враховується те, що людина якимось чином має про це звітувати, чи буде вона отримувати субсидію? Є норма, так як ви зауважили, що якщо здійснена разова закупівля більше, ніж на 50 тисяч гривень, то субсидія не надається. Але тут варто правильно зрозуміти цю норму. Тобто, якщо можна, на прикладі ми це розглянемо. Давайте. Наприклад, громадянин оформив субсидію. І вона вже діє. І вона вже діє до 1 травня наступного року. І він здійснює закупівлю. Не лікування, говоримо. Про лікування, якщо можна, поговоримо. Разову закупівлю, яка більше, ніж 50 тисяч гривень. От сьогодні він здійснює, субсидію оформив раніше, вона йому діюча на сьогоднішній день. І він купляє цей день, от сьогодні купляє, там, наприклад, автомобіль. І там вартує 156 тисяч гривень, наприклад. То ця субсидія, яка йому призначена,
буде продовжуватись надаватися далі. Це буде продовжуватись? Так. Тому що постанова пише, що це враховується, коли здійснена закупівля, перед місяцем призначення за попередні 12 місяців. Угу. Тобто оця купівля буде впливати йому на перепризначення субсидії в наступний період. Наступного року. Тобто, ну, зрозуміло. Зрозуміло, так. Тепер, що стосується лікування, що стосується навчання, то ці витрати, понад 50 тисяч гривень, не позбавляють права на призначення субсидії на наступний термін. І на цей термін теж. Уточнюю. Ну, тим більше і на... Ну, тим, ну, так. Але уточнюю. Так. В нас можуть бути різні варіанти і на цей законодавстві. Термін. Добре. І так. На цей термін. І на цей термін взагалі теж. Не впливає. Взагалі не впливає. Взагалі не впливає. Все, добре. Виключили так. Це питання. Гаразд. Ну, уявімо собі, що людина, наприклад, отримала в подарунок якесь майно. Ну, давайте конкретно. Конкретно. Конкретно квартиру. Квартиру. Так. Ну, і відповідно... При даруванні також визначається і вартість, так? Бо тому що, щоб переоформити вартість майно, чи там подарована квартира, і її вартість більше, ніж 50 тисяч гривень. Про це ви хочете сказати, так? Так. Так. Зразу, з всіма виключеннями, це не впливає, подарунок не впливає, дороговартісного майна не впливає на призначення субсидій. А у спадок? І у спадок. Теж не впливає. Взагалі. Не впливає. Ні на цей, ні на наступні. Мова йде в постанові про придбання. Про придбання. Придбання. Гаразд. Разова закупівля. Якщо я купляю сьогодні на 40 тисяч якусь річ, завтра на 45 тисяч, то це також не впливає на призначення субсидій. Добре. Ну, ніби ми так розставили акценти, думаю, що глядачам вже зрозуміло, щоб не було ніяких. Особливо ну, тим, які будуть звертатися, бо ви сказали, що очікується більша кількість тих, хто звертатиметься за субсидіями, то для них це... Ну, і важливо для тих, що, пане Ігоре, важливо для тих, що і отримують субсидії. Тому що ми говорили, що якщо я здійснюю закупівлю 50 тисяч гривень, я зобов'язаний про це повідомити. Навіть я отримую субсидію, бо тому що на наступний термін це буде впливати. Хоча... На понад 50 тисяч. Понад 50 тисяч. Хоча навіть і в тому випадку, ну, давайте ще розглянемо варіант. Якщо в нас є ще час, розглянемо варіант про те, що, наприклад, людина купила автомобіль. Придбала автомобіль, і це позбавить її права на отримання субсидії на наступний термін. Але от коли дійшло до цього терміну наступного призначення субсидій, стається якась, скажімо, обставина, я не буду деталізувати, якась обставина в сім'ї, яка, ну, скажімо, нівелює цю купівлю. Тобто, ну, людина втратила роботу. Втратила роботу, або ще якісь обставини такі, або захворіла, або різні ж можуть бути обставини в житті. І вона з цими от обставинами приходить на комісію при райдержадміністрації чи виконкому міст обласного значення і каже, да, я здійснила... закупівлю 50 тисяч і більше. Але в мене зараз така ситуація. Прошу вас розглянути це з цими аргументами на комісії. І комісія вправі сказати, що навіть ця заявник цей здійснив закупівлю понад 50 тисяч гривень, але призначити за рішенням комісії йому субсидії на наступний термін. Угу. Тобто, якщо стаються якісь такі кризові ситуації в родині, ну, скажімо так, то вони повинні, ну, як то кажуть, реальна ситуація, реально дивитися ситуація, на це, і... зібрати документи і так, прийти до комісії. Так, до комісії. Так. Добре. Ми ще от частково про це говорили, ви казали, що поговоримо пізніше, про паї. Давайте далі оце ще про раз. Про паї. Так. Наявність паю, чи іншого майна, чи, ну, буду говорити так, як люди говорять, і часто говорять, корови, гусей, не впливає на призначення житлової субсидії. Якщо ж це майно приносить дохід, наприклад, пай зданий в оренду, або молоко, здається, офіційно здається на підприємство, то ці підприємства будуть звітуватися в фіскальну службу, і фіскальна служба дасть дохід від цього паю, від цього майна. І буде враховано в дохід при розрахунку субсидії. Ну. Але будь-яке майно, яке є наявне в людини, не впливає на призначення субсидії. Тобто дохід від цього майна
буде врахований, при... на розмір субсидії. Так. Гаразд. От, є ще одна тема, яка цікава, вона завжди спалахує ближче тоді, коли починається вже опалювальний сезон. От, економити, не економити на субсидіях. І породжується дуже багато всіляких міфів. І ми тут в студії про це говоримо, але попри те, це ніколи не зупиняє цих міфів. І все одно це народжується, і нам знову треба спростовувати таку інформацію, щоб паніка не йшла по людях. Отже, давайте спростуємо певні речі. Чи вигідно людині економити? На комунальних послугах, якщо вона отримує субсидію. Так? Тобто, чи є мотивація? Зрозумів. Перше, те, що ті люди, які отримують субсидію, вони вже самі відчули мотивацію для економії електроенергії, газопостачання. В чому ця суть економії? Ви знаєте, що ми говорили, що люди говорили, що ми от зекономили так багато, але от вони повернуті до бюджету ці гроші. Да, дійсно, наші громадяни, за що ми їм щиро вдячні, зекономили за минулий опалювальний період понад близько мільярда гривень по Тернопільській області. І ці кошти будуть далі використовуватись для надання громадянам Тернопільської області субсидій. Але тоді скажуть, на що ж економити, якщо 1 травня ці кошти зекономлені понад 100 кубів газу, там 150 кВт електроенергії, ну, повертаються до бюджету. Поясню, і люди це розуміють, на що, які користуються субсидією. Якщо я, от, наприклад, перший місяць в опалювальний період, або не в опалювальний період на приготування їжі. Але давайте будемо говорити в опалювальний період, тому що там більші витрати по теплу. Так. Люди тоді більше це розуміють. І там більше економія, там більше можна зекономити. Я заплатив обов'язкову плату, яка складає, наприклад, 200 гривень. Субсидія в мене 1000 гривень. Обов'язкова плата на газ, не говорю про одній газ. Я заплатив 200 гривень обов'язкової плати. І за жовтень мені нарахували 1000 гривень субсидії, бо в мене в місяць 1000 гривень субсидії. І я випалив своїх 200 гривень обов'язкової плати, і в жовтні ще випалив 500 гривень субсидії. А 500 гривень не скористався. То наступний період я не плачу обов'язкової плати. Тобто в листопаді я вже не плачу обов'язкової плати, бо в мене залишок на рахунку скільки? 500 гривень. Ну, не власних коштів, а коштів субсидій. Я до газової контори кажу, скільки мені платити? Вони кажуть, нічого не треба платити. Хоча рідко часом може хтось сказати, що треба платити обов'язкову плату, бо вона обов'язкова плата називається. Але її платити, якщо є економія субсидії, яка перевищує обов'язкову плату, не потрібно. І це стосується опалювального? Не тільки опалювального періоду. Так само може бути економія літом. Але вона, ну, значно через те, чому я приклад привожу на... Тобто це зразу з місяця на місяць переходить, так? Тобто, так, якщо це переходить, якщо сказати по постанові, то це переходить в наступний розрахунковий період. А термін розрахунковий період – це місяць. І першого по останнє число місяця. Тому, грубо кажучи, в жовтні вигідно зекономити для того, щоб... Не тільки в жовтні вигідно зекономити. Загалом, умовно кажучи. Взагалі вигідно зекономити. Ми економимо в жовтні для того, щоб в листопаді не платити обов'язкову свою оплату. А тепер моделюємо далі ситуацію. В листопаді ми зекономили ще 500 гривень субсидії, наприклад. Ну, бо в листопаді знову на рахунок поступило 1000 гривень від управління соціального захисту. Щомісяця поступає 1000 гривень. Я, значить, відрахували від 500 гривень 200 обов'язкової плати, 300 залишилося на рахунку. І знову поступило 1000. Вже в мене на 1 грудня 1300 гривень зекономлені субсидії. А от в грудні я випалюю 200 гривень обов'язкової плати, 1000 гривень субсидії, бо мороз мінус 35. І не вкладаюся в соціальну норму, і випалюю ще 500 гривень. Розумієте? Понад норму. Але в мене є 1300 гривень зекономлених. І мені... районний газ, він відмінусовує від тих коштів, бо в мене є залишок на рахунку. То є стимул для економії, скажіть ви? Ну, є. Тоді виходить, що за природній газ
не потрібно нічого платити. Якщо економити? Якщо економити. Ну, от це, так би мовити, відповідь на питання, ну, що робити. Економити чи не економити? Ми розуміємо, економити. Що в когось є, ну, бо ми розуміємо, що є, є люди з більшим достатком, є люди з меншим доходом. Ну, хто з меншим доходом, то той більший може зекономити. Тому що в той, хто більший дохід, то того менша субсидія. Тобто, то теж є певні відносини. Але взагалі економити вигідно. Навіть в кого більша обов'язкова плата, навіть він ще не скористався субсидією, а все оплатив поки своєю, наприклад, жовтень місяць оплатив ще тільки своєю, то ця навіть невеличка субсидія, наприклад, 200 гривень, вона залишиться на рахунку. Ну, ви розумієте, про що я говорю? Так, я сказав приклад. У нас береться на наступний місяць. Так, але я говорив приклад, що коли обов'язкова плата складала 200 гривень, а субсидія 1000 гривень. А тепер давайте, пане Ігоре, якщо обов'язкова плата складає, наприклад, 800 гривень, а субсидія 200 гривень. Ну, наприклад. Так. Ну, так. Там значно більше, але щоб було зрозуміло. І жовтень місяць. Я не випалюю субсидії, бо я плачу, так як ми говорили, там, наприклад, 500 гривень, але я мушу їх заплатити з свого кармана, тому що в мене 800 гривень стоїть обов'язкова плата, а я спожив газу на 500 гривень. Тобто не, не обов'язково палити стільки, щоб ще цю субсидію випалити, так? І, але, власне, про що я говорю, навіть я заплатив 500 гривень своїх коштів, то 200 гривень субсидії на рахунок на наступний місяць нарахувалося. І наступний місяць знову 200 гривень. Тобто наступний місяць я вже буду платити менше на 200 гривень. Тобто по-любому навіть в кого маленька обов'язкова плата, тобто або більша обов'язкова плата стане меншою на наступний місяць. Так, за рахунок цих 200 гривень. Тобто по-любому вигідно економити. І тут велику роль зіграли теплі кредити, як що ви пам'ятаєте, багато людей скористалося в Тернопільській області теплими кредитами, утеплили хати, поміняли котли, це дасть значну економію. І для природнього газу, і для субсидій, і для коштів держави. Ну, ми, щоб ще продовжити щодо тих варіантів, виключити всі варіанти щодо там, купівлі і так далі, майна, це, наприклад, ще купівля валюти. От як це впливає? Ну, ми знаємо, що якщо там більшу суму, там паспорт і все решта. Ну, якщо говорити про... Давайте ми тоді в комплексі поговоримо про це. Про це запитання. Ми поговоримо про депозити і про валюту. Перше, купівля валюти ніяк не впливає на призначення субсидії. Виключаємо. Друге, чи впливають дохід від депозиту. Тобто, дохід – це відсотки по депозиту, рахунки. На сьогоднішній день не впливає. Тобто не в дохід при призначенні субсидій не включаються відсотки по депозитах. Поки не включаються. На тобто, сьогоднішній день не включається. Ну, як буде далі, будемо бачити, як законодавець. Але люди обов'язково повинні в декларації давати ці інформації про депозит, чи ні? Людина в декларації показує всі доходи. Але ж ми розуміємо, що навіть і вона показує заробітну плату, то враховується і тільки заробітна плата без податків. Гаразд. Ну і давайте ще розглянемо інший варіант, такий більш негативний для тих, хто отримує субсидії. В яких випадках можуть, от ми вже говорили, ну, це не штрафні санкції, це припинення просто надання субсидії. В яких випадках можуть бути штрафні санкції? Угу. От. Для того, щоб люди, може, через незнання, як то кажуть, не натикнулися на таку ситуацію, а потім не вирішували її тривалий час, щоб взагалі не позбавилися. Ну, я хочу зазначити, що в області за минулий рік, 2015 рік, виявлено незаконно отриманих субсидій понад 400 тисяч гривень. І відсоток спірних питань, які дійшли до суду, ну, скажімо, коли позиція управління, що людина незаконно отримала субсидію, а позиція заявника, що все-таки законно, дуже мінімальний. І ці питання вирішуються, як в любій цивілізованій країні, вирішуються в суді. Крапку поставить суд. Хто правий? Чи заявник? Чи... Це в тому ніякого... Понад 400 тисяч гривень, ну, в кількості осіб, це скільки? Ну, я не готовий сказати, скільки осіб, але все-таки ця робота проводиться верифікація. І далі триває. Так, і далі триває. Тут важливо
основне – показувати, щоб не боятися перевірок, щоб не боятися якихось непорозумінь, показувати правду. Показувати правду. Тобто, якщо є помилка чи в декларації, чи в заяві, це пояснюється. І кожна, скажімо, такий випадок, скажімо, подання неправдивих відомостей розглядається соціальним інспектором в індивідуальному порядку. Бо десь може бути ненавмисне подання. Може ненавмисне, може бути, скажімо, технічне питання. Багато є технічних питань. Тобто, якась та чи інша служба показує, що є якесь певне майно придбане, наприклад, автомобіль. А людина каже, я ніколи його не придбавала. Ну, є такі конкретні випадки, була людина в мене на прийомі, каже, як же ж то так? Я, виявляється, що в мене є квартира, там про квартиру мова йшла. Я про ні не знаю. Ну, я кажу, як тобі кажуть, що в тебе є квартира, то йди в ню та й живи, якщо в тебе є власність квартири. Ти просто пишеш заяву, що в мене такої квартири нема. Ну, ми розуміємо, ми живемо в час прогресу, бази даних, і там також бувають технічні помилки і так далі. Що я хочу сказати? Якщо показано правда, то боятися не слід нічого. Але хочу наголосити, що ніяких штрафних санкцій взагалі немає. Тобто навіть якщо людина приховала свій дохід і субсидія виявила управління соціального захисту, то людина просто поверне незаконно отриману субсидію. Ну, заплатить за комунальні послуги не з власної кишені. Не більше. Штрафних санкцій на сьогоднішній день не передбачено. Але ви уточнили вже на сьогоднішній день, тобто на завтрашній може бути. Все змінюється. І законодавство в тому числі теж. Але ми вже маємо це законодавство, ну, скажімо, довший час вже маємо, понад рік. І мало того, що здійснюється перерахунок субсидії, і може бути здійснений навіть і в більшу сторону субсидії. Тобто, якщо при перевірці виявиться, що ну, це той дохід зайвий при призначенні субсидії, то буде в збільшену сторону, буде доплачена субсидія. Угу. Тобто тут ну, різні варіанти бувають. Друге питання, що власне, що ніяких штрафних санкцій немає. І ще одне, що людина має право наступний місяць після вияснення цієї ситуації, після перерахунку і зупинення субсидії, вона має наступний. Коли вона кошти повернула? Так, коли вона має право звернутися за субсидією, подати заяву, декларацію, чесно все показати, і їй буде призначено наступний термін субсидії. Я хочу сказати, зауважити, пане Ігорю, таку ще, я згадав, я був від Міністерства соціальної політики в Румунії. В Румунії є субсидія. Це європейська країна, ну, скажімо, не з передових, ну, я не буду казати, але це є європейська країна в складі Європейського Союзу. В них є також субсидія, програма житлових субсидій. Вона називається «Допомога на тепло». І що я зауважив, що в Україні значно демократичніша система субсидій. Нарахування. Це так? Я хочу сказати, як, ну, ну, фахівець. Як фахівець з методикою. Нас ознайомили з цими, і ми цікавилися, делегація цікавилася, бо нам це було дуже цікаво. По-перше, я вже не пам'ятаю точно, але там треба заповнювати заяву 7-8 сторінок. І досить така кропітка робота, щоб не помилитися того всього. Верифікація в них значно йде на роки вперед, на 10 років вперед, бо тому що в них все прив'язано до ідентифікаційного, всі державні бази, до ідентифікаційного коду людини. І ідентифікаційний код видається дітям при народженні. Тобто ніхто не питається, чи хочеш, не хочеш, ідентифікаційний номер. Родилася дитина, є ідентифікаційний номер. І все прив'язано. Тобто нічого, жорстка дуже верифікація. Друге, оця допомога тільки на тепло. В нас на тепло, на воду, на всі житлово-комунальні, на квартплату, на це в них виключно на тепло. Ну, тут хочу зауважити, да, дійсно, в них рівень мінімальний, рівень життя вищий, ніж в Україні. І тому в них кількість одержувачів субсидій чи цієї допомоги на тепло значно менше, ніж в нас. Ну, а нам всім потрібно стремитися до того, щоб економіка працювала і був рівень життя і доходів більше, і тоді буде менше одержувачів кількості субсидій. Ви говорили, що от документи заповняти, ми можемо зараз нагадати тим, хто хоче отримати субсидії, власне, як скористатися
по-перше, які документи потрібно подати, як їх заповняти, і де можна ще дізнатися, власне, про те, якщо людина, наприклад, послухаючи зараз нас в ефірі, всього не запам'ятає, але захочеться подивитися на зразки там, і так далі. Ну, перше, ми пропонуємо і, скажімо, рекомендуємо прийти все-таки в управління соціального захисту. Для тих, хто перше звертається, прийти на консультацію. Тому що виявляється не раз так, що людина, прийшовши за тією чи іншою видом допомоги, вона отримує консультації і йде, наприклад, за субсидії, а може одночасно бути призначена допомога як малозабезпеченій сім'ї. Чи інший вид допомоги, про яку людина інформативно просто не знала. Не знала. І крім того, буде чітко допомога по заповненню заяви, по заповненню декларації. Також можна, другий варіант, вислати поштою. Можна подати через інтернет-портал Міністерства соціальної політики також заяву. Але все-таки я звертаюся до першого варіанту, тому що це, ну, скажімо, найефективніший спосіб подання заяви і декларації. Просто можна виключити всі нюанси, які людина може помилитися. Так, на першому етапі виключити всі, щоб потім не було. Те, що ми говорили, помилки, якісь неточності, які потім будуть верифікуватися, так, призупинятися, так, і так далі. Так. А людина це зробила незумисно. Так. Просто з... А потім потрібно буде доказувати, що незумисно зробила. Так. Скажіть, будь ласка, а от тих 400 тисяч, які були надані субсидії на 400 тисяч, скажімо, не законно, система тобто їх вже повернули, ті кошти? Як триває система повернення, за який період? Оці кошти людина, наприклад, вона цілий рік користувалася цими субсидіями, їй нараховували 1000 гривень в місяць. Ну, грубо кажучи, це за рік вона повинна отримати, вона повинна повернути 12 тисяч незаконно отриманих субсидій. Трошки не так, тому що ми маємо опалювальний період і неопалювальний період. Добре. Тобто, там десь менша сума, менша сума, умовно більше. Кажучи, 12 тисяч. За скільки часу вона має їх повернути? Ну, повернуто вже коштів, фактично, так як я сказав, спірних питань немає, люди повертають, і 80% цих коштів вже повернуто. А за скільки часу вони мають це зробити? Ну, якщо людина, одразу? Скажімо, добровільно не повертає цих коштів, тоді... Але це має бути раз, разова сума, одразу прийшли, чи її можна частину можна повертати? Написати заяву, наприклад, що там, до такого-то терміну я поверну цю суму субсидії і все. Але це не штрафна санкція. Ще раз наголошую, щоб люди не лякалися. Перше, треба чесно заповнити заяву, декларацію. Ніяких штрафних санкцій немає. Вибачайте, що я повторяюся, але я хочу це повторити. Це важливо. Але якщо я отримую субсидію незаконно, сфальшувавши якісь дані, то мені прийдеться її повернути. Просто її повернути. Незаконно використану субсидію. А тих, хто економив минулого року, було багато? І хто от за тим методом, як ви кажете, що можна взагалі не платити за природний газ, завдяки тому, що людина от вона зекономила, а потім ще зекономила, а потім, коли там було більш холоду, вона трошки... Я зрозумів. Так, то давайте ми, якщо місячне нарахування було в нас в опалювальний період десь понад 400 мільйонів, то зекономленої субсидії ми маємо понад 900 мільйонів гривень. Практично мільярд гривень. Тобто 90% користувачів субсидій економили. Я хотів економили. Побачити цифру. Економили. Людей. Хтось економив. Ми не можемо так сказати, що оця родина економила. Тобто, правильно поставити в однакову ситуацію. Однакова квартира і однаковий дохід. Але однакове Можна оцінити тенденцію, що фактично кожна сім'я намагалася... Зекономити. Так, практично дуже низький відсоток, хоча були заклики в соціальних мережах, відкривайте вікна, двері, бо на наступний термін не буде субсидій. Але, власне, нам вдалося через засоби масової інформації, завдяки вам, дякуємо за це, достукатись до людей. І, крім того, хочу сказати, що ментально наші люди настроєні зробити щось добре для держави, зекономити. Бо тому що і зараз розглядається, і все-таки обговорюється цей варіант монетизації субсидій. Ну, якщо... Те, що я говорив тільки що. Наприклад, в однакових умовах, ну, ідеально візьмемо, ідеальний варіант, дві однакові квартири з однакою теплоізоляцією. Дві людини отримують та субсидія, з однаковими там доходами і все. Одна випалила всю субсидію, бо просто відкрила форточки, а друга зекономила. То чому той залишок коштів, які вона зекономила, скажімо, на 1 травня, не монетизувати і віддати
людині. Ну, це був дуже великий це стимул. Був би, це наступний рік, ви уявляєте, яка була б економія. Ну, але це проговорюється. Але, щоб зрозуміти правильно, це проговорюється. Наступні, може, масово було б, масова економія. Економія, але це було б добре. Але разом з тим, ми повинні розуміти, що цей механізм субсидій, він запроваджувався. Ви пам'ятаєте, як він запроваджувався, він зараз працює. Але потрібний поетапний перехід до цієї системи, щоб не розрушити всієї цілісної системи субсидій. Ну, і зрештою, кошти на це потрібні теж, бо... Ну, фактично, кошти на субсидії йдуть, по-любому. Ну, йдуть, але вони ж переходять. Так, так. Монетизація вже не передбачає повернення їх в систему субсидій. Так, так. Але тут, власне, правильно врегулювати, скажімо, норму, щоб норми були виважені, щоб ця система монетизації, щоб вона давала, от, власне, той стимул економ, щоб, ну, можна поставити норму на субсидії дуже велику, то це не буде економія, це буде дуже багато тепла, а економія все одно буде. Ну, це також може... Але... Ну, щоб не було маніпуляції. Щоб не було маніпуляції. Так, щоб була, ну, скажімо так, щоб була адекватна норма на субсидії, і тоді відповідний цей стимул дасть значний економії. Ви казали, що ви їздили... Але це обговорюється Міністерством соціальної політики, це активно обговорюється. Так, але ви казали, що ви їздили в Румунію, от там така система існує? Ні. Не існує? Не існує. Тобто, ну, зараз вивчають досвід, де це, може, працює, так? От така система монетизації. Ну, це поки обговорюється. Скажімо, якщо би моя думка, то я би багато пільг би монетизував. Тому що є люди, які мають право на багато пільг. Наприклад, пільг на проїзд. Я маю право, але я ним не користуюся. Бо я нікуди не їжджу. От пенсіонер, який нікуди, чи ветеран війни, нікуди за своє життя не їде. А є той, що їздить постійно, користується тим правом, наприклад. Або інші варіанти, там, пільг, які я не використовую. Тому правильно було б, на мою думку, все-таки монетизувати пільги. Тобто, ти маєш таку статус і таку пільгу, оце така сума коштів. І тобі, і тому ж сусідові, який має той самий статус. І тоді я розпоряджаюся, чи їхати, чи купити продукти, чи інші речі. Це було правильно. Монетизація пільг і субсидій, це було, я думаю, ефективно. Але це, я ще раз хочу сказати, що це активно обговорює Міністерство соціальної політики на сьогоднішній день. Гаразд, я вам дуже дякую за участь у програмі. Усім глядачам дякую, що нас дивилися. Бувайте здорові і економте!